що ж, продовжуйте тему оптимізму такого, Нік Вучич буде вселяти, але ми вже настроїмось на те, що ми дійсно відмітати маємо все це і міняти своє життя на краще, не зважаючи ні на яких, так би мовити, торгашів, які намагаються нас в інше русло вбити. Олександр Соколинський щодо оптимізму, щодо креативу. Нещодавно ми презентували книгу «Черговий реєстр рекордів України», і ця презентація була багато в чому ще організована завдяки зусиллям такої організації, яку очолює Олександр. Ну і ви знаєте, Зозулицю ми ставили на Євро-12, це теж його заслуга. Вона стоїть зараз в Гімалаях, Зозулиця наша українська. Ну а зараз Олександр зайнятий, зокрема, і цим проєктом. Ну, що ви задумали ще щодо приїзду Ніка Вучича? Рекордсмени під вашим крилом вже виступали, і в цій студії ми знаємо, Олександр, а цей захід. Оля дуже, дуже оптимістично його презентувала. Добрий день, Валентин. Ще раз хочу сказати спасибо, що завжди приглашаєте в різні ваші передачі. Ну, цікаві ж ініціативи. Дуже сильно допомагаєте нам цим. Я розумію завжди, що країна интересуется этим всем, потому будем делать больше и больше. Я бы два слова хотел сказать вот о нашей гости, которая у вас только что была, об Ольге. Это удивительный очень человек. Вот глядя ей в глаза и видя ту энергию, которая из нее идет, она очень светлая, но просто понимая, что не можешь не включиться в этот процесс. И когда мы узнали о том, что вот Оля одна, ну со своей командой, но фактически одна, пытается привести этого гениального оратора, вот, генерального мотиватора для очень многих людей в Украине. Вот, естественно, компания наша Spoinspo International. Вот, ну, сразу понял, что мы должны включиться максимально в этот процесс, помочь для того, чтобы все украинцы могли увидеть этого человека по возможности как можно ближе. Кто-то увидит вживую, кто-то увидит по телевизору, но я уверен, что реакция людей будет очень сильная, очень мотивационная, особенно тех людей, которым он просто необходим в сегодняшний момент. Ну, какая-то часть нашего населения, к сожалению, очень сильно пострадала на войне за всех, за нас. Ну, вот, и сегодня этим ребятам Ник Вучич просто нужен как воздух. Вот, потому, естественно, именно для них хочется сделать это, чтобы люди верили в себя, верили в ту силу, которую несет за собой Ник Вучич, и понимали, что жизнь действительно на этом не заканчивается. У них все впереди, можно быть, видите, и без рук, и без ног, но с такой светлой головой, с такой светлой душой можно быть просто флагманом движения за здоровую жизнь, за здоровый образ жизни, быть счастливым, быть богатым. Вот, живет человек в Австралии, имеет красавицу жену, двоих детей, плавает, играет в футбол. Я не знаю, чем бы ни занимался Ник Вуйчич, все успешно, все результативно. Поэтому это колоссальный пример для наших людей. И вы знаете, еще раз хочу сказать, чтобы мы часто говорим в своих программах, критично ставлячись до того, що відбувається в країні, пропонуючи якийсь вихід ситуації. Але завжди ми кажемо своїм співгромадянам, не опускайте руки, як би вам важко не було. Тому що це вже останнє, як сказала Оля, що здатися – це найпростіше. А от здаватися не можна, тому що біля кордонів стоїть дуже сильний ворог, і він буде довго стояти, і буде довго нам дошкуляти, і буде війна ця тривати через те, що, по-перше, у нас з владою не все гаразд, а по-друге, те, що дійсно ця депресивна ситуація, вона багатьох вибиває з колії. Ми вже переконалися в тому, що у вас є проєкти. От Оля Ліщук, переселенка з Донецька, стала найсильнішою жінкою планети. Під вашим крилом ми бачили її рекорди, ми вже пишаємося цією дівчиною. Є іще, ви підставили плече розбудові олімпійського містечка тут, в столиці України, де розселяються спортсмени. Це дуже такі речі, які не приносять, по-моєму, великого зиску, Олександре. Знаєте, ну, діло не завжди ж в фінансовій заінтересованості. Спасибо Господу Богу, я на сьогоднішній день не маю определені ресурси, благодаря яким живу абсолютно нормально. Вот. А я бы хотел сказать, что очень много людей просто у нас позитивных, хороших, которые помогают во всех этих проектах. В одиночку нам бы не справиться однозначно. Когда мы брали и Ольгу Лещук, и она действительно очень сильная, талантливая спортсменка, ну что мы могли бы сделать бы сами? Конечно, это
большое количество не просто энтузиастов, а профессионалов в своё дело, которые сегодня помогают. Знаете, я бы сказал... дивно, что вы находите. Вот багато хто каже, ну як зараз на якісь справи знайти партнерів, які допомогли в хороших дійсно справах, цікавих, тому що вони ж не дають, я ж кажу іще раз, що всі, у нас все торгашська така специфіка мислення наших очільників. Знаете, тому... мої друзі мене називають законченим оптимістом, наверное, я такой є, когда-то тоже очень давно, 20 лет назад почти, я, когда работал телохранителем, попал в достаточно серьезную аварию, выжил в ней, вот, остался живой. И с того самого момента какое-то было у меня такое ощущение, что если меня Господь оставил на белом свете, значит, нужно делать что-то значимое не только для своей жизни, а, наверное, и для жизни тех людей, ну и, собственно, для планеты, где я живу. Вот. Потому ну, вы же тренуете, Александр тренер, ну, фитнесе я, да, фитнес, больше. Захист, ну, те, что потребно зараз, так. Да, ну, здоровый образ жизни никто не отменял, это самое главное. И потом опять, знаете, когда я представляю рекламно-маркетинговое спортивное агентство и сам не буду находиться в хорошей физической форме, я думаю, что люди будут смотреть и говорить, ну, о чем разговор, если человек не готов сам. Потому приходится, конечно, работать, но это не приходится, это я делаю с удовольствием, потому что спортсменам нельзя быть в прошлом, спортсмены всегда. Вот это радует, это настраивает и дает возможность находиться все время в хорошей форме. Ну, я думаю, что вот те, що ви вмієте знаходити самі, добра людина, і таких добрих треба повчитися у вас, звертайтеся до Олександра Соколинського. Ті, хто не вірять в те, що у нас ще є люди, незважаючи на що, які готові вкласти гроші в якісь справи, незважаючи на те, що їх, як вони засвітяться, спортивні змагання, які спонсорують, чи якісь школи, чи секції, до них одразу фіскальні органи йдуть, але все ж таки такі люди не здаються, і тому і справи рушать. Я бажаю вам, перш за все, успіху у тому, що відбудеться у нас 7 квітня на НСК Олімпійському. Ми зарані починаємо цю, я б сказав, пропагандистську кампанію, щоб прийшли і подивились на цю людину, щоб зустрілися з нею, і щоб, іще раз кажу, ніхто ніколи зарані не опускав руки. Депресія і те, що можна здатися, це останнє. Олександре, спасибі, і ми чекаємо вас наприкінці тижня уже з, так би мовити, з арифметикою того, скільки буде, хто буде і як будуть проходити ці заходи. Спасибі. Спасибі. Большое, і удачі не переключайтеся, зараз будемо говорити про футбол. Футбол політичний і футбол реально, тому що сьогодні збірна вже грає на НСК Олімпійському.